Міжнародний турнір самбо в Одесі відзначили одразу двома турнірами. У борцовському залі Палацу спорту змагалися діти, а в університеті внутрішніх справ – правоохоронці. У дитячих змаганнях узяли участь понад 150 учасників у вікових категоріях від 8 до 12 років. Побіждав 8-0, 6-0. З-за того, що час закінчилося ще. Було дві схватки і... Соперники были очень тяжелые. Турнир был очень интересный, все понравилось, хорошие соперники были. Турнир был очень сложный, но мне понравилось, потому что когда на меня летели, я делала красивые броски. Мне очень это сильно понравилось. Гостями турніру стали команди самбістів з інших міст України. Дитячо-юнацькі школи Києва та Тернополя привезли своїх спортсменів, щоб підвищити їх рівень та додати досвіду. У цей період розвитку дитини найважливіше – це практика та відпрацювання технічних прийомів, вважають тренери. В дитячих категоріях найважливіше – це привити у дитина технічні дії, як по мені, щоб він вже навчився стандартным элементом, движением во время борьбы, так как уже в более старшем возрасте тяжело привить. Тоже передвижение во время ковра, работу руками, захватами. Узагалі цей календарний рік для одеських самбістів вийшов дуже успішним. 4 медалі з престижних міжнародних змагань – це один з найкращих результатів в усій країні. У нас є і призери Європи, і чемпіони Європи. И сейчас мы собираемся на чемпионат Европы в Хорватию среди кадетов, 4 человека едут на соревнования. У нас президент, во-первых, Александр Васильевич Зеленко наладил работу, собрал хороший коллектив единомышленников. И мы работаем, мы идем поступательным движением, он полностью помогает нам, привлекает средства, привлекает людей, которые нам помогают. У турнірі в залі Університету внутрішніх справ зійшлися представники силових органів і співробітники охоронних структур. Загалом взяли участь понад 50 досвідчених спортсменів. Самбо – це у нас вважається видом спорту для самооборони. Тобто ми можемо оборонятися, так і атакувати, що при роботі поліцейським дуже потрібно. Самбо також нас воспитує духовно. Тобто ніколи не можна здаватися, завжди потрібно йти до останнього. Тому я вважаю, що вид спорту як самбо дуже полезен для працівників Національної поліції. Високий рівень підготовки та яскраву техніку побачили глядачі, серед яких легендарний богатир Микола Пасочник. У кожній сутичці панувала несамовита боротьба. Така інтрига особливо притаманна турнірам дорослих самбістів. Турнір состоялся благодаря ініціативі Федерації Одеської області самбо, а також кафедри спеціальної фізичної підготовки університету внутрішніх справ. І головне – людям, які підтримують спорт, нашим партнерам – це Одеська армянська община, яка завжди допомагає в осуществленні наших планів. Одним з учасників змагань став професійний боєць з ММА Дмитро Придибайло. Це дуже хороший вид спорту, підготовлений. Здесь очень хорошая бросковая техника, партер. Это необходимо для смешанных единоборств. Так что это важная база. Для Дмитра цей турнір став невід'ємною частиною підготовки до наступного бою на профірингі у лютому. Це буде бій-реванш проти Михайла Сирбу з Молдови.